Доброго дня, 6 жовтня. Зараз покажу, в мене тут кілька щеп сорта Луна. Ось одна. Дуже красиві яблука. От якщо на сонці, от, то вони прямо такі жовті стають. Важить я не буду тут вже. Я думаю, десь до около 200 грам. От можу лише попробувати. От легко обривається, значить, вже скоро будуть осипатися. Зараз попробуємо одне яблуко. Соковите, сочне, з калищем м'якоть. От така біла м'якош. Ще кислинка є, але яблуко приємно смаку. От дещо трошки напоминає сніжника і вільдь. От теж по смаку, але той недовго лежить. А ці яблука, це сигналки, наче заявлені, що можуть лежати до весни, може й довше. Абсолютно імунні, показую взагалі листя, чисте, яблука теж, проблем немає. Рядом у мене голден, де бачимо, вже оброблявся, і парша, та й листя теж не зовсім чисте. А тут, ну це жовтіє вже осінь, а так, от бачимо, чисте листя. Тут на стінці теж у мене цей сорт Луна. Зараз зніму. Так, отут на сонечку так вони навіть такий червоноватий бочок мають. Що цікаво. І яблука такі гладкі. От якщо порівнювати з тим же голденами і клонами, то похожі. По формі похожі, по дещо окрасу, по вигляду, але все-таки відмінність є. От голдени, вони такі більш шероховаті і в крапельку, а Луна, вона така гладка і такий розовий, красивий загар. Да, все-таки чудовий цей сорт. От теж ось така красуня. Лежиться це взагалі, буде бомба. От. Чудовий сорт. Дуже мені вже він подобається. Він імунний, розмір непоганий. Ми зараз два яблука це зважимо. Так, ну от тут зірвав, там ще мене на щепі є, я показував. Урожай. Зараз зважимо. Подивимося. Ось такі красавчики. Так, 289. Ну, не зря я їх понормував, іначе, якщо не нормувати, ну, такі яблука будуть маленькі такі, незграбні. От кому подобається такі яблука? 125, 150, 200, там ні смаку не буде, ні нічого. Так, от ідеальний варіант, от такі яблука, 214. От в районі 214, ось оце дуже на сонці окрасилося, 277, ось такий розовий, рожевий такий бік, 262, ну десь 250, 272, бачу, тут ось таке яблучко вже почало пропадати, десь плодожерка клюнула, ну зараз спробуємо, що воно за такий сорт. Да, шикарний сорт. Все в нього гармонійно. Побачимо ще як лежить. І якщо до весни буде лежати, ну взагалі йому немає ціни.